У спортивній залі Бердичівського педагогічного коледжу пройшли зональні змагання серед чоловічих команд із волейболу пам'яті Аркадія Зорі. У змаганнях разом із СК Бердичів взяли участь ще 5 команд із Любара Чуднова, Ружина, Попільні та Романова. За право бути першими та увійти до фіналу змагались у підсумку 2 найсильніші команди – хлопці із Чуднова та СК Бердичів. Хлопці з Чуднова чинили досить такий хороший опір. Молодці всі. Ми з ними вже зустрічаємося не перший раз. Проводився турнір 26 січня в Чуднові. Ми також там участвували, здобули перше місце. Також в фіналі з Чудновим грали. Сьогодні 2-0 перемогли, і в фінальній зустрічі також 2-0 перемогли. Ну, в счеті очко-очко, якби йшли. Отже, із результатом 2-0 і на цей раз переміг СК Бердичів, головний суддя змагань задоволений таким результатом. Ці змагання проводяться під зональні змагання під егідою обласного спорткомітету, спортивного товариства «Колос», відділення Національного олімпійського комітету і облдержадміністрації, відділу сім'ї, молоді спорту. Змагання пройшли на достатньо доброму рівні. Команди зіграли, показали ту гру, яку вони зараз володіють, і техніку, і тактику, і також силову. Дуже сподобалося болівальникам. До речі, за підсумками півсезоння Бердичів, що також виступає у чемпіонаті Житомирської області, посідає заслужене третє місце. Планують і наступні півроку працювати наповну, адже хлопці молоді й активні. Середній вік нашої команди – 93-й рік. Будемо виступати цим самим составом, що сьогодні грали. Команда укомплектована хорошими гравцями, якби всі майстри свого діла. Дякуємо за підтримку Геннадію Вікторовичу. Тепер волейболісти, що виступають за Бердичів, якийсь тиждень готуватимуться до фінальних змагань, котрі мають відбути з 4-5 березня на базі Житомирського національного агроекологічного університету. Це 6 зон по 7-6 команд, і фінал буде по переможці зон, і також 2 переможці волейбольний клуб Житомир і агротехнічний коледж Житомир. Надіємося, що спортивний клуб Бердичів покаже добрий результат. Ну, треба подякувати болівальникам, теж і Розумінському, Геннадію Вікторовичу, який організовує ці змагання, допомагає, щоб Бердичів возрождався в волейболі.